Так, проходило таємне голосування за призначення Олени Дмитренко головою обласної ради. Голосували лише депутати більшості, а це рідний дім, радикальна партія та слуга народу. Бюлетень відкритий і чітко можна побачити позначку в ньому. Депутати голосували і кожен свій бюлетень показував представнику їх партії. Ну це проще, бо вони в залі просто руки підняли би, а не називали це якимось таємним голосуванням. Це порушення тайного голосування вчора. Це практично людей змушували голосувати так, як ви ж самі бачили, відкрито показуючи, за кого проголосував. Так звана більшість, вона сама собі не довіряє. Брати участь в фарсі, ну, я не хочу. Окрім голови обласної ради, якою стала Олена Дмитренко від «Слуги народу», на сесії обрали її заступників. Це Ніна Лемеш від «Рідного дому» і Дмитро Блауш від «Радикальної партії». Також на сесії обрали керівництво комісії облради. 9 з 10 очолили депутати 3 фракцій – «Рідного дому», «Слуги народу», «Радикальної партії». Всі ці рішення ухвалювали 33 депутати більшості. Решти представників 5 фракцій – Європейської солідарності, Опозиційної платформи «За життя», «Нашого краю», «За майбутнє» та «Батьківщини» на сесії не було. Покинули засідання вони після того, як депутати більшості змінили склад лічильної комісії, яка мала організувати голосування за голову облради. Зробили це після того, як попередній склад лічильної комісії, де були депутати від всіх фракцій, після повідомлення про замінування облради, вирішили провести вибори голови облради 9 грудня. Саме через зміну складу лічильної комісії всі рішення, прийняті на сесії, депутати 5 фракцій, які покинули сесійну залу, вважають незаконними і планують оскаржувати в суді. Однозначно збираємося і подавати в суди. З точки зору правоохоронних органів ми зараз консультуємося з іншими фракціями, щоб определити повноваженого, який буде від всіх виступати в правоохоронних органах і в судах. Я вважаю, що цей процес треба перевести в правове поле і дати їм відповідну оцінку. Ми їх точно будемо оскаржувати. Новообрана голова облради Олена Дмитренко каже, голосували без порушень. Ми ж оголосили порядок денний, голосували в присутності представників всіх політичних сил. Вони прийняли рішення покинути сесійний зал. Було б краще, щоб всі були присутні в залі. Це було краще, але це вибір депутатів – покинути сесійний зал. Політичний оглядач Олександр Рись вважає, депутати цих 5 фракцій не влаштовує Олена Дмитренко через її близькість до Владислава Трошенка, лідера партії «Рідний дім». Ми бачимо, що Олену Дмитренко обрали, і з одного боку вона є очолювала список «Слуг народу», а з іншого боку вона близька до «Рідного дому» і Трошенка. Тому, відповідно, це викликало негативне ставлення у інших партій і також, що головне, викликало негативне ставлення у Анни Коваленко, голови Чернігівської обласної державної адміністрації. Вона так чи інакше хоче впливати на політичну ситуацію. Обрання ж Олени Дмитренко головою облради, за словами Олександра Рися, більшість буквально продавила. Проте це дуже хитка ситуація, тому що у них буквально мінімальна математично можлива коаліція. Тобто, якщо, наприклад, ще хоч один депутат піде з коаліції, то в них немає більшості. Ситуація двояка. З одного боку, ми маємо більшість, яка приймала ці там рішення кадрові і тому подібне. Це сильний аргумент. З іншого боку, дуже багато процесуальних неоднозначностей, так сказати, було на сесії облради. Тому юристи мають дати оцінку. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.